ми продовжуємо наш випуск. Херсонська батьківщина виступає за створення антирейдерського штабу для захисту прав представників аграрного сектору. Про це, зокрема, зазначив під час прес-конференції народний депутат України, голова Херсонської обласної партійної організації «Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юрій Одарченко та віце-президент Асоціації фермерів та землекористувачів Леонід Кириченко. Тож, який сьогодні стан справ у аграрному секторі області та на чому ще заакцентували увагу члени партії – дивіться далі. Землі Херсонщини під загрозою. Зокрема, на цьому під час прес-конференції наголосили члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Єдиний вихід, який пропонують члени партії – створити антирейдерський штаб для захисту прав представників аграрного сектору економіки. Нагадаємо, на розгляд Верховної Ради виноситься законопроект про емфітевзис, тобто право користуватися чужою земельною ділянкою. Тож члени Херсонської «Батьківщини» бачать в змінах, які пропонуються при прийнятті закону, ризик втрати землі. Люди будуть продавати землю за безцінь, почнуться численні перепродажі, зменшиться обсяг сільського господарства, що спровокує підвищення цін. Ми дивимося на колег із сусідніх областей, зокрема це в Полтавській області, зокрема це в Черкаській області, зокрема це у Дніпропетровській області, вже ініційовано і вже оформляються загони самооборони, які вже мають дозволи і закупили у Полтавській області більше як 200 одиниць автоматів, зброя, сама серйозна і настояща. Вона все це робиться на законних підставах, згідно чинного законодавства. І як результат, ніхто ще ні разу не стріляв, ніхто ще з тими автоматами ні разу нікуди не виходив. Вони стоять у відповідних передбачених місцях, але безпреділи майже припинилися. Тобто люди, бандити зрозуміли, що по зубах отримують по повній програмі. Також під час прес-конференції народний депутат України Юрій Одарченко торкнувся теми децентралізації. Відтак «Батьківщина» продовжує боротьбу проти примусового об'єднання громад та знищення поселенської мережі в області. Тож члени партії «Батьківщина» будуть і надалі наполягати, щоб об'єднання громад було можливе лише на добровільних засадах. Я був на зборах активів майже всіх сел Білозерського району, і я всюди чув про те, що на сільських голів відбувається абсолютно серйозний тиск, направлений на залякування їх, на організацію перевірок, якими фіскальними і силовими структурами їхньої діяльності, якщо вони не будуть об'єднані. Аграрії з Херсонщини і з усієї України не мають наміру допускати рейдерських захоплень в земельній сфері. Підтримувати їх буде і народний депутат Юрій Одарченко. Тож було вирішено, 4 жовтня о 10-й годині фермери будуть блокувати дорогу в районі Антонівського мосту. Після цього в 11-й депутати почнуть пікетувати Верховну Раду, висуваючи вимоги не розглядати закон про емфітевзис, а також мораторій на продаж землі. У свою чергу, народний депутат України Юрій Одарченко зазначив, зробить все можливе і неможливе, аби аграрії почували себе комфортно і впевнено. Тож вже на найближчій сесії Херсонської обласної ради члени «Батьківщини» будуть виступати із пропозицією створити антирейдерський штаб для захисту фермерів.